Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Тепер в підвалі будинку на вулиці Марії Литвиненко Вольгемут 42 можна ходити по сухій та чистій підлозі. Після втручання народного контролю комунальники врешті зробили свою роботу та прибрали в підвальному приміщенні. На вулиці Марії Литвиненко Вольгемут у будинку номер 42 підвали, наче у фільмі жахів, нарікали мешканці. В четвертому під'їзді був прорив труби каналізації, гарячої води, там був залитий весь підвал. У нас десь щось теж прорвало, фекалії плавають в підвалі, зайти неможливо, вонь по всьому під'їзді, очі пече. ЖЕК просто ігнорує, він просто ігнорує наш під'їзд, наш дом. І третій, і четвертий під'їзд фекалії заливають вже другу неділю. Тоді уже у журналістів запевнили, проблему вирішать. Обіцянки таки дотримались. У підвалах нарешті прибрано. Як обіцяли, то трохи там щось зробили. Але ну, ви бачите самі, який стан із всього того, що тут було. Тобто так більш-менш до ладу приведено. В іншому підвалі, в який взагалі неможливо було зайти, також навели лад. Викликали ми контроль. Було тут ужасно, не можна було пройти. На сьогоднішній день, бачу, сухо, можна війти в підвал. Почалися якісь роботи, міняння труб. Ну, надіємося, що все-таки ЖЕК щось буде далі робити. Ми і надалі не лишатимемо людей наодинці з їхніми проблемами. Євгенія Гулько, Олександр Сачих, Народний контроль, Вінниця. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.